Пам'ятаєте, коли ви востаннє прокидалися з думкою «Вау, новий день, в мене так багато енергії, я повна сил, і я хочу нарешті почати цей день і на 100% прожити його». Чи пам'ятаєте ви, коли таке було востаннє? Мені здається, що ні, тому що більшість людей прокидається з думкою вже ранок. І сьогодні я розповім вам про 5 пасток, куди ми зливаємо свою енергію, куди вона пропадає, де вона, наша енергія, і як ми самі її роздаємо іншим людям або іншим справам. Поїхали! Якщо ви раптом бачите мене вперше, мене звати Оля Могильна, я професійний коуч і більше 5 років я допомагаю вже успішним, реалізованим жінкам ставати щасливими, піднімати самооцінку, піднімати впевненість в собі. Отже, поїхали. Більшість людей намагаються керувати своїм часом, вивчають техніки продуктивності, тайм-менеджмент, але насправді чим потрібно керувати – це своєю енергією. Тому що саме енергія, а не час – це наш головний ресурс. Енергія – це той паливний бак, на якому ми їдемо. І для того, щоб досягати цілей, рости в доході, реалізувати себе, нам потрібна енергія як паливо. Уявіть, що ви їдете з точки А в точку Б на авто. І коли ви так їдете, ви абсолютно точно знаєте і впевнені, тут не треба навіть сумнівів, що вам потрібно заправити своє авто. І якщо ви їдете по дорозі і бачите, що у вас закінчується паливо, ви швиденько шукаєте заправку, щоб заправитися і щоб продовжити свій шлях. І тут немає жодних сумнівів, все логічно. Але коли ми говоримо про себе, про досягнення своїх цілей, коли ми йдемо з точки А, з тої точки, де ми знаходимося зараз, в точку Б, в ту точку, де наші цілі, де наша реалізація, де наші доходи, коли нам треба прийти в цю точку Б, нам абсолютно так само потрібне паливо. Особливо, якщо ви робите щось вперше, вам точно потрібен запас енергії. Особливо, якщо ви робите щось для себе незнайоме, щось таке ризиковане, на що ви маєте наважитись, вам для цього потрібен ресурс, вам потрібна енергія. Тому для мене енергія – це найважливіший ресурс, і це той ресурс, яким ми можемо керувати. І сьогодні давайте поговоримо про те, куди зливається енергія, куди насправді вона йде, і як зупинити цей злив і відток нашої енергії на неважливі справи. Уявіть, що кожного ранку ви прокидаєтеся з запасом енергії. Уявіть, що у вас є ціле відерце енергії. І ви йдете з цим відерцем і поливаєте квіти. Вашу роботу, вашу сім'ю, ваші досягнення. А тепер уявіть, що в вашому відрі з'являються дірки. І через ці дірки витікає вода. І з кожною такою дірочкою води стає все менше і менше. І тепер, якщо у вас раніше було 10 літрів енергії, зараз у вас уже 5. І залишається лише 5 літрів для того, щоб поливати сім'ю, роботу, успіхи, досягнення, реалізацію. Як вам таке? Давайте розбиратися, куди йде ваша енергія. Пастка номер 1 – незавершені справи. Справа в тому, що мозок пам'ятає кожну вашу незавершену справу. Так працює ефект Зейгарник. Чим більше незавершених справ, тим більше ваш мозок їх пам'ятає, тим більше ресурсу іде на те, щоб пам'ятати всі ці незавершені справи. Уявіть, що ваш мозок – це такий браузер, де відкрито багато вкладок. І кожна незавершена справа – це така відкрита вкладка. Уявіть, як важко перемикатися між цими вкладками. Уявіть, як важко знайти щось потрібне в потрібний момент серед цих вкладок. І саме цим ми займаємося кожного дня, коли у нас цілий список незавершених справ. А ще феномен в тому, що для мозку немає значення, який рівень важливості цих справ. Наприклад, у вас є справа закінчити звіт по роботі, і у вас є справа купити додому масло. І ось так протягом дня ви живете, щось думаєте, і тут раптом масло треба купити. І пішли далі жити. Відкрили вкладку і пішли далі жити. Потім раптом виникає вкладка: о, звіт потрібно писати, я його не пишу. А ще масло треба купити, а ще дитину записати до лікаря, а ще себе треба записати на обстеження. І так енергія йде і витрачається просто на те, що ви переміщаєтеся з однієї вкладки на іншу. Ваш мозок згадує кожну задачу ніби вперше. О, точно, масло. О, точно, записатись до лікаря. І ви забуваєте про цю задачу і знову завтра згадуєте про неї, або ввечері згадуєте про неї. Таким чином, чим більше у вас незавершених справ, тим більше витікає енергії на те, щоб всі ці справи пам'ятати.
Переходимо до другої пастки, і друга пастка витоку енергії – це розфокус уваги. Коли ви намагаєтеся встигати все і одразу, бути ефективною, бути продуктивною, робити одразу 10 справ одночасно, вести одразу декілька проєктів, ви вливаєте енергію потрохи кругом, але по факту змін немає у жодній із ваших задач, тому що ви розфокусовуєтеся, ви по краплинці додаєте енергії в кожну свою справу, але зрушень немає ніде. В результаті цього ви розчаровуєтеся, тому що немає змін, немає зрушень, енергія витрачена, сили потрачені, ілюзія ефективності і ілюзія продуктивності зроблена, але по факту змін немає. І це веде до великого розчарування, до фрустрації. Тому супер важливо не розфокусовувати себе, а обирати пріоритети. Що для вас зараз важливо, що для вас зараз має найбільше значення. Третя пастка – це вкрадена увага, це соцмережі, телефон, сповіщення. Я впевнена, що ви про це вже чули, я впевнена, що ви про це знаєте. Але коли ми знаємо, але нічого не змінюємо, то ніяких зрушень і змін в житті не відбувається. Знати недостатньо, важливо і робити якісь дії для того, щоб були зміни в житті. Чому я говорю про вкрадену увагу? Тому що зараз вся економіка побудована на нашій увазі. І буквально все в світі бореться за нашу увагу. Соцмережі, телефон, магазини, вивіски – все навколо бореться за увагу, тому що де наша увага, там ми знаходимося більше часу і там ми витрачаємо гроші. Економіка уваги працює саме так. Цілі корпорації, сотні тисяч людей працюють для того, щоб вашу увагу привертати саме до телефону, саме до цих соцмереж, щоб ви більше там часу знаходилися. Давайте тут без почуття провини, воно тут не допоможе, а подумайте, як конкретно, якими конкретними діями ви можете змінити це, як ви можете зменшити своє знаходження в телефоні. Для когось допоможе видалити додатки, для когось допоможе зробити телефон чорно-білим. Я колись спробувала, і це дійсно дуже ефективний метод. Телефон відразу стає не таким цікавим, і бажання сидіти в телефоні відразу скорочується. Прибрати сповіщення на телефоні, щоб ви самі обирали, коли заходити в соцмережі, а не щоб вони вас кликали туди. Тобто подумайте, а як тут ви можете змінити, які маленькі кроки можуть змінити це і забрати ваші витоки енергії саме в соцмережі, в телефон і в украдену увагу. Четверте – це негативний внутрішній діалог. Це коли ви забираєте самі у себе енергію через самокритику, через негативні думки, через внутрішнього критика, який постійно каже, ти недостатньо робиш, ти недостатньо стараєшся, всі інші вже давно попереду тебе, чому так погано говориш, чому так погано тут себе проявила. Тобто ви самі з'їдаєте свою енергію через самокритику. І на ці негативні внутрішні діалоги йде величезний об'єм енергії. Уявіть, що це величезна така діра, яка просто поглинає вашу енергію, тому що ви постійно в роздумах. Може мені знайти іншу роботу? Ні, я не зможу, бо в мене недостатньо компетенції, мене ніхто не візьме. А може мені підняти ціни? Ні, я не зможу, мене ніхто не буде купляти. Ти недостатньо розумна, ти недостатньо кваліфікована. І ось ці внутрішні розмови, ці негативні внутрішні діалоги, вони з'їдають колосально багато енергії, і в результаті ви залишаєтеся в сумнівах і не робите ніяких дій, не робите ніяких кроків для того, щоб покращити своє життя, не робите кроків, щоб змінити те, що вас не влаштовує в житті. І продовжуєте із дня в день перебувати в цих негативних діалогах, і, на жаль, нічого не змінюється. До речі, відео про внутрішнього критика і про ці внутрішні діалоги скоро вийде на моєму каналі, тому підписуйтеся, щоб не пропустити і щоб зрозуміти, як працювати зі своїм внутрішнім діалогом і як не зливати на це купу своєї енергії. П'ята пастка, про яку я хочу розповісти, це псевдовідпочинок. Коли вам здається, що ви відпочиваєте і відновлюєтеся, але насправді ви ще більше витрачаєте свою енергію. Що це може бути? Це може бути ті самі соцмережі і той самий телефон. Коли ви заходите в соцмережі, щоб отримати дофамін, щоб отримати задоволення і радість, і по факту в моменті вони додають вам енергії, але в довгостроковому періоді, через годину, наприклад, ви відчуваєте виснаження, ще більшу втому, ще більший упадок сил. Чому? Тому що це був псевдовідпочинок. Вам здалося, що ви відпочиваєте, відволікаєтеся, але насправді ви ще більше віддаєте туди енергії. Пропоную вам перейти до дій. Ви отримали інформацію, а тепер як ви можете її застосувати в своєму житті? Як інформація може стати трансформацією? Подумайте, що такого маленького ви можете зробити вже зараз, щоб зменшити витоки своєї енергії. Можливо, це соцмережі, можливо, це список незавершених справ, можливо, ви оберете на чому сфокусуватися і не витрачати свою енергію на все підряд.
Подумайте, що такого маленького ви можете зробити. Напишіть в коментарях, куди ви найбільше витрачаєте енергію, що ви зрозуміли після цього відео. Мені це буде дуже цікаво і важливо прочитати. Якщо вам було корисним це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться цим відео в Threads або зі своїми друзями. Допоможіть поширити це відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.